Відкриття меморіальної дошки у рідній школі військовослужбовці розпочали з гімну України. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Прапор з дошки знімають дружина та син Вадима Габурича. Перше слово надають його матері Гані Габурич. Я горжусь, що я виховала такого сина і що він захистив нас, щоб ми могли спати в теплих ліжках, щоб ми не знали ніякої біди. До бригади Азову приєднався у 2015-му, розповідає майор хорунжої служби Костянтин Колесников. Мужньо служив всі ці роки, був надійним товаришем, дуже фаховим офіцером. Він відповідав за озброєння, забезпечував як зброяр спочатку свій підрозділ, потім вже під час оборони Маріуполя ці питання координував на рівні всього полку. Дуже мужньо, дуже героїчно себе поводив, був завжди готовий прийти на допомогу кожному. Він був поранений вже на Азовсталі, він був прооперований, проте, на жаль, нам не дозволили тоді вивезти поранених через зелений коридор. Він був повернений на бункер Залізяка, і там вже він від поранення помер. Це сталося якраз рівно 2 роки тому, 26 квітня 22-го року. Ми не просто трошували, ми не просто дружили, а ми жили разом, ми жили сім'ями. Я вперше познайомився з його дружиною, коли він її привіз до мене додому. Потім незабаром вже він купив власний будинок, і ми переїхали до нього додому. Ми там жили понад 2 роки. За цей час ми збудували разом мій будинок. Ми будували його будинок в Урзуфі. Тобто це не просто друг, товариш, це родина. Разом прожили 7 років. Найбільше нині пригадує часи, проведені разом у цивільному житті, говорить дружина Аліна Малешко-Габурич. І доки тіло не знайшли, хоче, аби хоч так пам'ятали про її чоловіка. Це була ініціатива моя, але швидко підхватили цю ініціативу. І Наталія Петько, дуже їй вдячна за це. Вона допомогла з організацією, з макетом, з виготовленням, знайшла спонсорів, які профінансували виготовлення цієї дошки. Жив у цьому селі, виріс у ньому. Він любив це село, його люблять тут люди. За свої 37 років встиг зробити всі чоловічі справи. Посадити дерево, народити сина і побудувати будинок, і загинув в боротьбі за Україну. Як справжній воїн, патріот своєї країни. Вадима, говорить місцева жителька Надія Свириденко, знала з дитинства. Це була світла, добра дитина. Змалечку займався він танцями, любив дуже життя. І в нього був нахил до кулінарії. Все своє життя він хотів присвятити тільки, як кажуть, цьому напрямку життя свого, але не судилося. Це дуже важлива дошка для нашої школи, для нашого села. Хай завжди буде світла пам'ять про нього. Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.